Володимир Гройсман, голова уряду, подякував депутатам за оперативне схвалення держбюджету. Прем'єр підкреслив, що вперше це сталося до початку грудня. Ми маємо абсолютно стабільність і в кінці цього року, і наступний рік. Рік є непростий і економічно, і політично, оскільки у нас є величезне навантаження зовнішніх боргів. Але разом з тим цей бюджет є збалансованим і реалістичним, що дуже важливо. Ми зберігли всі програми, і безпека, і оборона, і медицина, і освіта, і будемо будувати дороги, і децентралізація, яка отримує додаткові ресурси. Ми в грудні маємо отримати підтримку від Європейського Союзу, Світового банку, Міжнародного валютного фонду для того, щоб виплачувати ці борги. І це дуже важливо, що депутати сьогодні ухвалили всі необхідні рішення для того, щоб ми рухались далі.